Я радий сьогодні вітати кожного. Сідайте, будь ласка. Прекрасний день, прекрасне свято, свято Трійці. Радий вітати усіх, хто в залі сьогодні. Радий вітати усіх, хто дивиться нас онлайн. Хай Господь благословить. Щиро дякую, група прославлення, хор, музиканти. Дякую за ваше служіння. Так і хочеться сказати слова, які проголошував Ісус. Мир Божий вам. Наш Господь Ісус несе нам мир. І сьогодні у нас Національний день молитви за Україну, також прекрасне свято Трійці. Я хотів би звернутися до тексту, який вже сьогодні звучав, але прочитати його в українському перекладі. В діях в першому розділі з 4-го вірша описується нам те, що передувало святу Трійці, Дню П'ятидесятниці. І як були зібрані разом, він звелів їм з Єрусалима не відходити, але очікувати обітниці від Отця. Про котру, сказав він, ви чули від мене, бо Іван хрестив водою, ви ж за декілька тижнів будете хрещені Святим Духом. А вони зійшлися і запитували його, кажучи, Господи, чи не в цей час ти відновиш царство Ізраїля? Та він сказав їм, не вам знати час і строки, котрі Отець встановив своєю владою, але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії і аж до краю землі. І так хочеться додати і на Україні, правда? І на нашій землі будемо свідками Ісуса Христа. Після того, як Бог Син піднявся із землі на небеса в день Вознесіння до Бога Отця, на землю була послана третя особа Божества Дух Святий. І це ми сьогодні знаємо, що це сталося на 10-й день від Вознесіння, на 50-й день від свята Пасхи, звідси іще одна назва цього свята – День П'ятидесятниці. Ми з вами знаємо, що це сталося в конкретну дату. Для апостолів на той момент Христос не сказав ні часів, ні строків. Ні того, що стосувалося, коли ж запанує нарешті на землі мир, ні того, що стосувалося сходження Святого Духу. Навіть не знайшлося нікого, хто пообіцяв їм, ну, максимум 2-3 тижні. Я думаю, що в нас на сьогоднішній день вже прогнози, обіцянки, різного роду плани навіть в якійсь мірі почали втомлювати. А в апостолів не було навіть цього. Вони просто мусили чекати, не знаючи, коли ж це станеться, яким способом це станеться. Має зійти Святий Дух, має зійти сила з неба. Але як саме це буде відбуватись? Однак, браті і сестри, є добра новина. Вони дочекалися, і ми з вами теж всього дочекаємося. І сьогодні мені б хотілося звернути буквально в короткому слові, підкреслити кілька моментів, звернути увагу на кілька якостей, які описують нам Святого Духа. Бо якщо про Бога Отця ми чуємо частіше, про Бога Сина, про Ісуса ми проповідуємо постійно, то особистість Святого Духа дуже часто для багатьох людей залишається таємницею. Отож, який є Дух Святий? Біблія показує нам багато характеристик і навіть деякі образами, метафорами. Звичайно, ці метафори не значать, що Дух Святий – це от саме те, в якому образі він показаний. Наприклад, сказано, що Дух Святий проявляється як ріки. Але ми не можемо сказати, що Дух Святий – це ріка, тому що це тільки образ, який показує одну якість. В Біблії сказано, що Дух Святий діє подібно до того, як проливається олива, яка загоює рани. Але ми не можемо сказати, що Дух Святий і олива – це одне й те саме. Це також тільки момент, який підкреслює якусь характеристику великої, славної особистості. Тим не менше, я хотів би, щоб ми глянули хоча б на декілька моментів, які деякі, думаю, для нас знайомі, і побачили, як Дух Святий себе проявляє. Перший образ, який ми знаходимо в Святому Письмі, або ми знаходимо в Новому Заповіті, це голуб. Дух Святий уподібнюється до голуба. І ми знаємо, що коли Ісус Христос приймав водне хрещення, то Дух Святий зійшов з неба, спустився, наче голуб, і почив на ньому. Ви знаєте, я недавно чув таку історію. Один американський пастор, проповідуючи, плануючи проповідь про Святого Духа, хотів зробити таку ілюстрацію, порівняти, що Дух Святий часто сходить як голуб, і він задумав. Церква була невелика, був вентиляційний відкритий отвір, і він задумав такий, так би мовити, я не знаю, як правильно сказати, практичну научну ілюстрацію. Такий трюк, можна було точніше сказати. Він підговорив одного з підлітків, щоб він зловив голуба білого. І в той момент, коли пастор дасть сигнал за кафедри і скаже щось на зразок «Дух Святий, зійди», щоб через дірку в стелі той малий запустив голуба. І всі сказали «Вау!» До речі, я заспокоюю вас, там нікого немає, так що все нормально. Голубів не буде літати. І тим не менше, коли він це запланував і це задумав, і він почав свою проповідь, і почав розказувати, що Дух Святий сходив на Ісуса як голуб, і потім каже, що ми теж можемо сьогодні наочно це побачити. От, наприклад, ми скажемо зараз, Дух Святий, зійди, а пташка не летить. Він підняв очі до тієї дірки і каже, Дух Святий, зійди, а нічого не відбувається.
Він знову подивився і каже: «Зійди!» І тут з тої дірки висовується голова хлопчика, і він каже: «Пастор, вибачте! Тут на горищі був кіт, і він з'їв нашого голуба. Тому пташка не полетить, але я можу кинути вам кота». Таким чином научна ілюстрація провалилася. Тим не менше, не проводячи прямої паралелі, друзі, я подумав, а які якості є в голуба, які перекликаються з характером Святого Духа? І ви знаєте, голуб – це дуже чутлива, вразлива, а інколи навіть така полохлива пташка. Його дуже легко відігнати, його дуже легко відштовхнути, його дуже легко образити. І Біблія попереджає нас, вона каже нам: не засмучуйте Духа Святого, не ображайте Святого Духа. Чого? Він дуже чутливий. Ми запитаємо, а як ми можемо образити Святого Духа? І Біблія дає нам пояснення. В одному з своїх послань апостол Павло каже: гнівом, злістю, сваркою, лайкою. Я вам скажу, друзі, коли я про це почав думати, я сказав: Господь, як це потрібно і як це актуально нам переосмислити в теперішній час, коли ми всі живемо в постійному стресі і, простіше кажучи, на нервах. Нам всім так потрібно усвідомлення, що Дух Святий, він несе мир, він несе спокій. І коли ми ведемо себе інакше, ми цим самим його відштовхуємо. Ви знаєте, один чоловік якось сказав мені це відкриття, яке я запам'ятав, і яке хотів би передати вам, те, що залишилося в моєму серці. Він якось сказав мені таку річ: хочеш знати, що таке Божий характер, або що таке характер Святого Духа? Каже, уяви собі, що отак, як Дух Святий зійшов на Ісуса в виді голуба, отак само голуб весь час сидить в тебе на плечі. Скажи, будь ласка, що б ти міг робити, і чого б ти не міг робити, якби в тебе на плечі весь час сиділа пташка? Так, щоб вона не полетіла. І знаєте, що я зрозумів? Кричати, коли на плечі сидить пташка, не вийде. Бо коли ти починаєш кричати, то пташка полохливо, вона зразу полетить. Я побачив цей образ. Якби ми завжди пам'ятали, що Дух Божий, він чутливий і він завжди поруч із нами. Він, Біблія каже, живе всередині нас. Це, напевно, вплинуло б на нашу поведінку. Тому у мене простий висновок. Отак, як в тому випадку, знаєте, щоб кіт не з'їв голуба, так нам потрібно пильнувати, щоб прояви нашої плоті, вони не відганяли, вони не ранили, вони не травмували наші відносини зі Святим Духом. Другий образ, який показує нам Біблія, і це те, що ми вже знаходимо в День П'ятидесятниці, це вітер. Ми знаємо, що в День П'ятидесятниці з неба пролунав дуже сильний порив вітру. Написано, що був шум із неба. В деяких моментах описується в Біблії, що Бог приходив не в сильному пориві, а, наприклад, в тихому віянні. Але так чи інакше, саме слово «дух» і в єврейській, і в грецькій мові, воно буквально означає дихання, віяння. В єврейській руах, в грецькій пневма – це, можна сказати, те саме слово, що й вітер у нашій мові. І якби так дослівно перекласти, то можна сказати, що Святий Дух – це святе дихання, святе віяння або навіть святий вітер. Що характеризує вітер? Вітер характеризує те, що він ніколи не зупиняється. Ви знаєте, він може бути сильним, він може бути тихим, але він завжди рухається. Я розумію, що сьогодні, знову ж таки, багато із нас, вони відчувають, що наче зависли, наче застрягнули, наче застигли у невідомості. Не зрозуміло, що робити далі, не зрозуміло, які рішення приймати. Я хотів би, щоб ми могли відчути ось цей подих Святого Духа, подих Божого вітру. А куди він направить нас? Я люблю проводити цей приклад, і він теж зі світу пташиних. Я думаю, можливо, хтось із вас знає, що орли, коли прокидаються зранку, вони не літають з самого початку дня. Замість того, щоб почати одразу підійматися вгору, розмахувати своїми крилами, вони спокійно сидять на скелі. І вже всі інші пташечки прокинулися. Вже з самих перших променів сонця вони щебечуть. З самих перших променів сонця горобці вже махають своїми крилами. А орел сидить на скелі. Можна подивитися зі сторони на нього і сказати: «Тунеядець, всі працюють, ти чого сидиш? Що ти виглядаєш? Чого ти чекаєш?» Знаєте, чого чекає орел? Він чекає, доки теплі промені прогріють землю, і від землі почнуть підніматися потоки повітря. Теплі підніматися вгору, холодні опускатися вниз, і тоді він, відчувши оцей вітер, відчувши оцей потік повітря, він робить 2-3 взмахи крилами, підіймається понад усе це пташине суєтне братство і парить у висоті, і не перенапружується аж до кінця дня. І в кінці у всіх вже, знаєте, мускули болять від того, що крильця намахали. А орел спокійний, невтомлений, невиснажений, він
паряче там у висоті неба, спускається донизу і завершує свій день у тому ж мирі і спокої, як його починав. Знаєте, вітер Святого Духа – це можливість для нас жити свій день, жити кожен день у Божій волі. Яким способом? З самого ранку. Не кидатися в суєту. Ой, а що мені робити? Ой, а що треба? А яке рішення мені приймати? Заспокоїтися в Божій присутності. І почекати, а куди Дух Божий буде віяти? До чого Бог тебе буде спонукувати? І потім, друзі, не буде перевиснаження, не буде нервової втоми, не буде ось цього постійного нагнітання, не буде зайвих рухів, не буде зайвої суєти. Бо вітер Божого Духу, він сприяє нам у тому, щоб виконати Божу волю. І третій образ, який я бачу, останній, який я бачу в цьому, скажімо так, в цьому слові, яке описує День П'ятидесятниці, який ми знаходимо на сторінках Біблії, це вогонь. Вогонь, бо Біблія каже нам, що коли Дух Святий зійшов на апостолів, не просто почувся сильний вітер, не просто був ось цей подих, навіть фізично вони його відчули, але буквально над кожним з них з'явилося полум'я. І коли я молився за це служіння, Господь положив мені на серце сьогодні особливо звернутися до Нього і попросити, щоб в нас сьогодні, на цьому служінні, проявився Дух Святий як Божий вогонь. Я сказав, Господи, а що ти хочеш, що це означає? І знаєте, що я зрозумів і що я відчув? І ми зараз будемо молитись буквально за кілька хвилин. Я відчув, що Господь сьогодні хоче випалити із нашого життя все, що йому не подобається. Вогонь він такий. Коли він сходить, Біблія говорить, що він поглинає. Я подумав, Господь, а що ти хочеш забрати? Знаєте, в когось Господь хоче випалити якісь речі із серця. Можливо, це якісь травмуючі спогади. Можливо, це якісь образи. Можливо, це якісь наболілі речі, з якими ти носишся і переносиш їх з тижня в тиждень, з дня у день. І тебе воно мучить із середини. Ти не знаєш, як цього позбутися. Просто-напросто скажи, Господь, випали це, забери це. Знаєте, вогонь очищає. В старовину, коли щось було вражено проказою, наприклад, якась будівля, очищали все вогнем. Він дезінфікує, він забирає все зайве. Разом з тим, я вірю, що Господь хоче своїм вогнем торкнутися не тільки наших душ, Він хоче торкнутися наших тіл. Я сьогодні хотів би помолитися, якщо в твоєму тілі є якесь утворення, яке явно не від Господа, щоб Дух Святий його випалив сьогодні. Опухолі, метастази. Щоб Дух Святий сьогодні випалив всі моменти, з якими ти не знаєш, як поборотися, як перемогти. Інфекції хай випалить, хай дезінфікує наше тіло. Віруси, можливо, які в крові живуть, хай дезінфікує ці речі. Коли ми приходимо в Божу присутність, і ми говоримо, Дух Святий, ось ми, Він отримує свою владу, і Він робить те, що Він хоче. Я хотів би, щоб ми помолили зараз за наші потреби. Давайте ми встанемо. Що тобі сьогодні болить найбільше? В душі чи в тілі? Просто прийди і скажи, Дух Святий, ось я. Помолися до Нього і попроси, щоб Він тебе торкнувся. Давайте ми помолимося з вірою, що той самий Бог, який відкривав море перед тим, якщо він ізраїльський народ. Той самий Бог, який зупиняв сонце. Той самий Бог, той самий Дух Святий, який сходив на апостолів. Той самий Дух, зрештою, який воскресив з мертвих Ісуса Христа. Він сьогодні тут, на цьому місці. Давайте ми його попросимо і ми до нього відкриємося. Хай він проявиться сьогодні. Можливо, для когось як тихий голуб. Можливо, для когось він проявиться як подих вітру, який покаже тобі напрямок. Але я вірю, що є ті, кому потрібний сьогодні Божий вогонь, який очистить, який запалить, який обновить, який надихне. Господь, ми молимося сьогодні за кожну потребу. Ми приходимо до Тебе із нашими болями. Ми приходимо до Тебе із нашими стражданнями. Ми приходимо до Тебе, Господь, з усім, що дошкуляє. І ми просимо Дух Святий, Дух Святий, Дух сили, Дух любові, Дух здорового розуму, торкнися сьогодні нас. Дух Святий, сьогодні ми згадуємо Тебе і вшановуємо Тебе. Ми вшановуємо Твоє сходження на цю землю. І ми просимо, Господь, сьогодні в нашій церкві дій так, як хочеш діяти Ти сам. Господи, ми просимо, торкнися наших душ. Господь, можливо, в нашому серці є щось, що Тобі не подобається. Можливо, десь засіла якась образа. Можливо, в нашому серці засіла якась залежність, якась гріховна прив'язаність. Можливо, десь в нашому серці, Господь, засіло щось, про що Ти не раз нам показував, але ми від цього відмахувалися. Господь, я сьогодні прошу Духом Святим, вогнем Божим, опали наше серце, щоб забрати звідти все, що розділяє нас з Тобою. Ми молимося, Господь, Духом Святим торкнися зараз наших тіл.
Духом Святим, Господь, торкнися здоров'я кожного, хто сьогодні має біль в тілі. Ми молимося во ім'я Ісуса Христа. Хай зникнуть силою Твоєю. Просто цим вогнем Святого Духа хай будуть знищені всякі пухлини. Во ім'я Ісуса, рак, ми протистоїмо Тобі. І ми наказуємо Тобі забиратися з тіла кожного, хто сьогодні хворіє. Всякі утворення хай зникають, кісти, якісь уплотнення хай зникають во ім'я Ісуса Христа. Дух Божий, випали все, що не Ти сотворив, все, що не Ти насадив, хай буде вирвано з коренем, і хай прийде Твоє зцілення і оздоровлення. Ми молимося, Господь, за очищення крові від всякої інфекції вірусу. Ми молимося, Господь, за очищення серцево-судинної системи від тромбів. Ми просимо во ім'я Ісуса Христа, хай зникне все зайве, Боже наш, хай зникне все зайве, Господь. Ми просимо про це во ім'я Твоє святе. Ми молимося, Господь, просимо, хай прийде очищення, Господь, і звільнення для наших внутрішніх органів. Можливо, Господь, хтось мучається і страждає від болю всередині. Іменем Ісуса ми проголошуємо зцілення, бо Дух Святий, ми віримо, Ти є той, хто зціляє і відновлює. Господь, ми просимо за кості, які болять. Ми просимо, Господь, за кості, які крутять. Ми просимо за суглоби уражень. Дух Святий, ми просимо, торкнися прямо зараз. І зціли, обнови, віднови. Просимо про це, наш Господь. Ми молимося до Тебе і віримо в Твоє божественне зцілення. І прямо зараз, друзі, якщо ви молилися, прямо зараз, в знак вашої віри, покладіть свою руку на те місце, яке у вас боліло або болить, ви знаєте, що там проблема. Покладіть свою руку і скажіть: Дух Святий, я приймаю своє зцілення. Я приймаю своє зцілення. Я приймаю Твою відповідь. Я приймаю Твій дотик. В Біблії сказано, покладете руки на хворих, і вони стануть здорові. І прямо зараз я вірю, що Дух Святий, бачачи вашу молитву, бачачи вашу впевненість, Він торкається. Він торкається. А можливо, в тебе проблема незручно покласти на те місце руку, або це емоційна проблема. Поклади просто на серце. І скажи: Дух Святий, ісцели мене, загой рани мої, вигой душу мою, віднови мене, Бог мій, во ім'я Ісуса Христа. Ви знаєте, друзі, в такому стані Божої присутності я хотів би перейти до заключного четвертого пункту цієї короткої проповіді. Біблія показує нам ще один образ, і вона не раз порівнює або описує Духа Святим із голосом, який лунає, із голосом, який кличе. Ісус сказав, коли Він ще був на землі, Він сказав: я недовго буду з вами. Прийде час, і мене розпнуть. Прийде час, і я загину. Але потім, коли я буду розп'ятий, я воскресну. А потім я залишу цю землю і пошлю Духа Святого. Я думаю, апостоли дуже засмутилися через те, що Ісуса не буде поруч із ними. Вони, напевно, переживали, а з ким ми порадимося? А до кого ми прийдемо? А хто нам, Господь, скаже добре слово? Ісус пообіцяв: Дух Святий, якого я пошлю замість себе, Він буде свідкувати про мене. Я скажу вам, друзі, Дух Святий свідкує про Ісуса до сьогоднішнього дня, і Він свідкує про Ісуса на цьому місці. Це голос, який кличе. Я знаю, що сьогодні Він кличе до тих людей, які, можливо, прийшли вперше. А можливо, ви не перший раз на нашому богослужінні, але ви ще жодного разу не каялися перед Богом у своїх гріхах, і Він говорить тобі: тобі потрібне спасіння, тобі потрібне прощення твоїх гріхів, тобі потрібне покаяння. Дух Святий завжди нагадує про те, що зробив Ісус. Він завжди показує і переводить наш погляд на те, що Христос помер за наші гріхи на хресті. Він завжди показує нам, що ми самі не можемо звільнитися від влади гріха. Нам потрібна Божа допомога. А для того, щоб ми могли цю допомогу прийняти, потрібне наше рішення сказати: Господи, прости мене, очисти мене і поможи мені почати з чистої сторінки. Тому що, можливо, ви сьогодні перший раз у нашому служінні, а можливо, ви не вперше, але ви ще не каялись перед Богом, а можливо, ви каялись, але ви відійшли від Бога. Я хотів би за вас помолитись. Там, де ви є, я запрошую вас, пройдіть, будь ласка, сюди наперед, і ми будемо за вас молитися. Залиште своє місце. Залиште своє місце на балконі, може ви на балконі, але прямо зараз там, де ви є, Бог торкається вас і Дух Святий торкається вас. Можливо, ви під балконами і ви вагаєтесь, чи мене пропустять, вас пропустять, проходьте, будь ласка, сюди, ми чекаємо на вас. І якщо ви зараз чуєте цей голос, який звучить до вашого серця, знаєте, це говорить до вас Бог. Це Бог до вас звертається, це Бог вас кличе, це Бог вас любить.
Це Він хоче сьогодні зняти тягар з твоєї душі. Це Він говорить тобі, досить жити так, як ти жив раніше. Досить самому боротися зі своїми невдачами. Досить самому набивати рани. Досить самому робити знову і знову ті самі помилки і ті самі вчинки. Я хочу помогти тобі. Я хочу простити тебе. Я хочу очистити тебе. Давайте ми будемо вітати. Проходьте, будь ласка. Проходьте, будь ласка, люди ще йдуть. Якщо ви ще на балконі, спускайтеся, будь ласка, ми чекаємо. Під балконами проходьте, будь ласка. Може, ви вагаєтеся, але сьогодні прислухайтеся до свого серця. Якщо Бог говорить до вас, послухайте, це ваш шанс. Це ваш шанс. Ми не обираємо того моменту, коли Бог проговорить до нашого серця. Наша справа тільки відреагувати. Якщо сьогодні Бог проговорює до вас, прямо зараз ідіть. Ідіть до Бога, який кличе. Колись моя мама, вона стояла на подібному служінні, і вона вагалася, виходити їй наперед чи ні. Вона думала, я інтелігентна людина, я вчителька, на мене будуть дивитися, що люди скажуть про мене. Знаєте, стояла поруч одна жіночка, яка обернулася до неї, я часто нагадую цей приклад. І вона сказала, женщина, если зовет, іди. Я хочу сказати, если зовет, іди. Може ти думаєш, може ти вагаєшся, іди до Ісуса, іди. Я кличу не до себе особисто, я кличу не просто до нас в церкву. Я кличу до Бога, який хоче помогти тобі. До Бога, який любить тебе. До Бога, який хоче простити тебе. Іди до Господа Ісуса Христа. Проходьте, будь ласка. Проходьте, будь ласка. До речі, може ви зараз станете тією жінкою для когось, яка стала для моєї мами, чи ви сьогодні станете таким другом для того, хто поруч із вами. Ви знаєте, що цій людині, що її кличе, але вона ігнорує. То ви можете повернутися і сказати, якщо зовет, іди. Можете помогти чи пройти з кимось поруч. Друзі, ті, хто вийшли, я дякую Господу за вас, за ваше рішення сьогодні прийти до Бога. Ми помолимося разом із вами. Я попрошу вас просто повторити цю молитву. Але повторюйте мої слова, але як від цього свого серця. Давайте ми скажемо разом. Небесний Отець, я каюся в своїх гріхах. І я прошу, прости мене. Очисти моє серце. Зміни моє життя. Бо сьогодні я визнаю тебе своїм Господом і своїм Спасителем. Амінь. Господь, ми молимося за цих дорогоцінних людей. Ми молимося за кожного, хто сьогодні вийшов на покаяння. І ми їх благословляємо. В цей день, день свята, ми дякуємо, що ти торкнувся їхнього серця. Ти проговорив до них і ти покликав їх. І ми сьогодні, Боже, просимо, хай будуть благословені вони, їхні сім'ї і все їхнє життя. І хай вони завжди продовжують слідувати за тобою. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, ці оплески для вас. Як я вже сказав, ви не зобов'язані ходити до нашої церкви. Ви вправі ходити до будь-якої церкви, але якби ви захотіли слідувати за Богом, ми б з радістю вам в цьому помогли. Через це ми б хотіли познайомитись з вами, зробити вам подарунки, а для цього урочисто, по-святковому, провести вас під наші оплески в фойє. Пройдіть, будь ласка, туди, а там вас зустрінуть, зроблять вам подаруночки, з вами познайомляться. Давайте ми привітаємо оплесками. Проходьте, будь ласка, хай Господь благословить. Вітаємо, браті і сестри, тих, хто сьогодні покаялися. З ними будуть знайомитися, з ними будуть спілкуватися, зроблять їм подарунки. Хай ім'я Господнє буде благословене. І ви знаєте, одна коротка молитва тільки залишилася. Те, що ми читали на початку. Дух Святий не тільки свідкує про Ісуса сам, персонально людям. Він робить свідками нас. Я хотів би, щоб ми сьогодні могли також благословити кожного, хто хоче бути свідком Ісуса. Хто хоче розказувати про Ісуса Христа своїм ближнім, рідним, друзям, знайомим, незнайомим. Дух Святий написано, ви приймете силу і ви станете свідками. Він робить нас свідками. Давайте ми прямо зараз, якщо ви сьогодні хочете бути свідком Ісуса Христа всюди, де ви є, давайте ми прямо зараз ми піднімемо свою руку до неба і скажемо, я хочу бути свідком твоїм, Ісус. Дух Святий, зроби мене свідком. Ми сьогодні, Господь, молимося, щоб цей вогонь, він не тільки забрав все зайве з нашого життя, але він запалив нас іти і благовістити. І ми благословляємо всіх євангелістів, ми благословляємо всіх, хто буде запрошувати людей. Всюди, де ми будемо свідкувати, Дух Святий дій через нас. І хай через це прославиться Твоє ім'я і буде возвеличене. І всю славу віддамо нашому Господу Ісусу Христу. Амінь.